У вівторок увечері до поліції звернулися дві жінки, які стали жертвами злочинця. За словами потерпілих, на 13-й станції Великого Фонтану до них підійшов молодий хлопець, погрожував пістолетом і вимагав віддати цінні речі. Дівчата злякалися та віддали два телефони на суму близько 40 тисяч гривень. Отримавши бажане, грабіжник утік, але недалеко. Через декілька годин правоохоронці затримали його на вулиці Довгій. Зараз хлопець перебуває в СІЗО. Зараз тривають слідчі дії, встановлюється причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів на території міста Одеси та Одеської області.